Господь святий со слави. У селищі Ківшарівка міста Куп'янськ відкрито та освячено православний храм на честь благовірних князів Петра та Февронії, покровителів родини та шлюбу. Церкву збудовано під патронатом народного депутата України Віктора Остапчука. Храм дерев'яний. Зводило його без єдиного цвяха із карпатської смереки. За законами та традиціями, яким вже більше 4 століть. У нас в місті збудована церква 1600 чимось років. Благовіщенська церква православна у нас збудована точно таким самим способом. І ми по цим дідовським методам, по цій технології фактично і виконуємо цю споруду. Храм Петра та Февронії вже 7-й православний храм, збудований на Харківщині народним депутатом України Віктором Остапчуком. За заслуги перед Українською православною церквою Віктору Миколаєвичу було вручено найвищу церковну відзнаку – Орден Святого Апостола Андрія Первозваного на стрічці. Аксіос! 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 Ми показуємо сьогодні, що можна сьогодні потихоньку починати відродження нашої країни. І пусть цей храм буде маленький сьогодні кирпичик відродження Куп'янщини. Без віри в житті в це не можна жити. Раньше люди, когда строили, начинали строить какой-то, ну, будем говорить, поселок, городок, село, они начинали строить с церкви. И вот многие люди говорили, как же ж так, говорят, вот заходишь в каждую хату, пол мазанный, а церковь самая красивая. Потому что люди понимали, вот там, где вера, там и любовь, там и красота. Храм, який прикрасив селище, покликаний стати осередком православної віри та духовності для його мешканців. Храм – це є центром духовного збагачення людей, і де люди збираються, і найголовніше – причищається тіло і кров Господа нашого Христа. Як ми знаємо, що в селищі в такому великому, як Юширівка, де дуже багато людей мешкає, довгий час не було храму. І ось, збудувавши його, люди не потребують їхати десь в Новосиново, чи в Коріловку, чи в сам город Куп'янськ, а мають свій канонічний храм, канонічну церкву, де можуть приєднатися до святих таїнств Господніх. Слава Богу, пасі Господі, що є така людина, яка будує храм, яка не лише думає про себе, але й думає насамперед про людей, про всю громаду. Тому що сьогодні він построїв, його привітали. І все, а завтра все лише для людей залишається. Та з відкриттям церкви будівництво не закінчилося. Спорудження храму Петра та Февронії – лише перший етап проєкту, який втілюється у життя за підтримки народного депутата України Віктора Остапчука. У Ківшарівці створюється найбільший в Україні православний реабілітаційно-просвітницький центр.